щоб ніхто не сумнівався потім, куди діваються підсніжники вилучені. Ні, так нам досить себе. Ну так, да, так. Да. Вирвали квіт із квітів. Що? О, та оці обірвані квіточки можна подарувати назад бабці. Багато ж розуміють, що вони займаються фігнею. От, ну взагалі тут же ж умови для нього підходять, по ідеї. Ну, ти знаєте, що він береш. Тут може не достатньо волого, але все видно там тут вологіше, ніж там, де ми бачимо. Тут... Бачимо. Час покаже. Вода. Ну сухо, а ти зараз окрема обережно, не дай Бог десь від кучі лопата. Тут же каміння, знаєш. Якийсь юний знайде, буде описувати. Та ні, оце, до речі, цю штуку, це погано, ну, це з часом, треба роки 2-3 за нею постерігати, а тоді самим зробити якісь хоча б тези, без конкретики, просто в околицях селища такого-то, це висаджена така-така популяція, то-то, як вона розвивається. Ну, зараз про це не написано, роки через 3. Бо дійсно тоді почнуться міфічні знахідки і все таке. А потім, розумієш, за цими знахідками якийсь умник скаже, та все, підсніжника валом, виключаємо червоні книги. І все таке. Так що, ну, подивимося, як проживеться. Що таке було з чимось, чи з ковилою, чи з сном? Було з арнікою. Так, з арнікою, що там парнікоза знайшов, а хтось посадив, чи на покидав. Ні, це... Це в Голосіївському лісі є підсніжник, який кілька років досліджував, аж потім хтось не ляпнув. А, та це те, що ми посадили. Хтось там вже наукову роботу написав. Та й не одну. Ну, Іван писав, Іван досліджував. А, ну так, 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 вони там вздовж схилу типу скочувались, по ідеї, ну такі, вони один, там, там я просто, що вони якось так дуже дивними квадратами росли, і було зрозуміло, що він типу вниз по схилу скочується на стіні і проростає нижче, але не зрозуміло, як ці квадрати формувались в горизонтальній площині. От, а виявилося, що це просто хтось квадратами посадив. Слухай, ну, взагалі, це, якщо я не помиляюсь, на сінини їх розтягують ці мурав'ї. А, до речі, так. І від того вони нормально поширюються на велику відстань, насправді. Йому не важливо, не треба, щоб вітер уносив, або щоб просто поряд падало. І ще ніхто, знаєш хто, тільки не цей, плоди жруть. Ці чорні такі, дрозди. І дрозди його десь, я читав публікацію, до 10 кілометрів. Знищувати дроздів.
почав вже рости. Цей виживати. Ну так, да, вони переїхали пів України. А ви не знаєте ці походження всіх?